Презентація нового експонату відбулась 12 січня в одному з коренів історично-культурного комплексу «Запорізька Січ» Національного заповідника, де розташована експозиція «Часи козацькі, Січі запорозькі». З території острова Хортиці у нас походить невелика кількість люльок козацького часу. Їх нараховується близько 50 одиниць. Тому кожна люлька для нас є унікальна і вона розкриває одну зі сторінок нашого острову. Тетяна Шелеметєва каже, аби повністю реставрувати дещо пошкоджену козацьку люльку, потрібно відшукати точний аналог подібного пристрою для паління. Поверхня козацької люльки вкрита поливою. Саме це надає змогу історикам віднести знахідку до другої половини 18 століття, додала Тетяна Шелеметєва. Не зберіглася добре низ чашечки і фрагмент тулійки. Тулійка називається ця частина, куди вставлявся мундштук. Мундштук міг бути або дерев'яний, зроблений з очерету або з верби. Іноді робили з кістки, але з кістки це було непрактично, тому що кістка мала специфічний запах. На думку завідувача інформаційно-видавничим відділом Національного заповідника Хортиця В'ячеслава Зайцева, паління люльок на Січі можна розцінювати як своєрідний ритуал або навіть засіб народної медицини. Адже зазвичай замість вартісно на той час тютюну козаки у люльку заправляли буркун, материнку, полин та різні степові трави. Дуже часто ми, коли козака згадуємо, асоціюємо його з тютюном та люлькою. В усіх різних казках, думах, піснях ми згадуємо козака і постійно люлька. Сагайдачний, пам'ятаєте, да? Необачний, який проміняв жінку на тютюн та люльку. В багатьох малюнках, і, наприклад, той самий козак Мамай, ми завжди бачимо, що він завжди в зубах тримає люльку, носогрійку. Тому подібний предмет для нас дуже цікавий. І ми вирішили створити навіть цілу експозицію, яка була б йому присвячена саме цьому предмету. Понад 200 люльок представлено на виставці «Козак, Мамай і люлька», котра розташована в окремому курені на Січі. В'ячеслав Зайцев каже, що загалом у фондах заповідника зараз знаходиться близько 700 подібних предметів. Ми десь відсотків, десь 7-10 можемо виставляти те, що у нас є. По-перше, ми намагаємося виставити ті предмети, які стабільні, я маю на увазі з точки зору реставрації, які не потребують там якихось особливих умов, це вологість, наприклад, температура і так далі, які ми стабілізували, тобто наші реставратори, і їх можна показувати. В'ячеслав Зайцев розповів, більшість експонатів виставки, крім великих штучних люльок, є оригінальними. Найбільш цінні ті, які туди направлені лінзи, особливо ці лінзи, щоб люди побачили, який є візерунок. Оцей візерунок – це теж тонка робота майстра була, а ось який потім вдало продасть цю люльку козакові. Переглянути експозицію предметів для паління в історико-культурному комплексі можна буде після завершення локдауну. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.